Наші цікаві бесіди з цікавими гостями продовжуються. І сьогодні ми поспілкуємося про концерт пам'яті Етели Чуприк, народної артистки України, всесвітньо відомої піаністки, а головне – закарпатки. І розповість детальніше нам про нього Наталія Підсур, музикознавиця. Доброго ранку! Доброго ранку, дякую. Я рада сьогодні бути на цьому ефірі, адже справді ім'я Етели Чуприк для нас, для закарпатців, дуже багато чого означає. По-перше, ми щомісяця мали нагоду 9 років поспіль бачити її на сцені Закарпатської обласної філармонії, як нашої чудової солістки. І ми її називали і богинею фортепіано, як її в мас-медіа прозвали. І справді вона була улюбленицею ужгородської публіки, збирала зали, але її аплодувала вся Європа. Тому ім'я Етели Чуприк багато чого означає, і сьогодні ми хочемо згадати це ім'я на сцені філармонії ще з нагоди 40 днів цієї сумної події. І я якраз, от ви знаєте, телефон не спить, він завжди повідомляє про важливі події в нашому житті. І, власне, нагадує мені, що о 18:30, власне, це буде. Тому всіх глядачів, які хочуть почути те, що, як творила, що саме творила, чим важлива була ця людина для Закарпаття і України в цілому, приходьте сьогодні і послухайте гарну музику. Так, я думаю, що саме так, адже сьогодні зберуться у філармонії ті артисти, які не тільки артисти Закарпатської обласної філармонії, які хотіли б долучитися до цієї важливої події, згадати ім'я Етели Чуприк, адже це буде і камерний хор «Кантус» на чолі з народним артистом України Емілом Сокачем. Це будуть викладачі Ужгородського музичного коледжу Маріанна Сокач, Наталія Савченко, Світлана Глеба, Наталія Шутко. Це буде камерний оркестр Закарпатської обласної філармонії під керівництвом заслуженого артиста України Владислава Юроша. І це будуть ті, хто мали щастя навчатися у Етели Чуприк, хоча би консультуватися, або і приїде наша гостя із Хмельницького, яка є, ну, яка Етелу взагалі мамою називала, була її названою донькою. Що ви сама особисто можете сказати про неї? Які у вас спогади, враження? Ну, взагалі Етела – це особлива натура, вона дуже така сонячна, дуже світла, дуже чуттєва і щира, і з нею завжди зустрічі були сповнені якоїсь такої радості і просвітленості. Вона дуже піднесено говорила про музику, яку грала, адже вона жила в цій музиці. І справді кожну хвилину свого життя вона переживала через музику своїх улюблених композиторів. А коли, як вона сама казала, не мала можливості грати, тоді вона бралася за інше. Останні 12 років вона писала ікони. Тобто вона викладалася наповну і жила, мабуть, щохвилини, щосекунди намагалася заповнювати якоюсь такою активною, чи то педагогічною, чи концертною діяльністю, чи просто грою на інструменті вдома заради того, щоб заповнити десь те, чого бракувало її душі або в житті, можливо, якщо були якісь такі моменти, то саме музика завжди допомагала їй вийти із цього. Ну, а Закарпаття щоразу давало їй наснагу і натхнення. Вона сюди приїздила, аби підзарядитися від рідної землі, від спілкування з друзями, з колегами, з сокурсниками, з родичами. Тобто, справді, ця земля, ну, це джерело натхнення Етели Чуприк. В нас є невеличке відео. Дякуючи нашій гості, ми зможемо побачити невеличкий фрагмент концерту пані Етели Чуприк. Отож, давайте подивимось, послухаємо і повернемось до нашої бесіди. Thank you.
можемо трішки натякнути, що це одна з композицій, яку сьогодні глядачі зможуть почути. Так, ну, Етела взагалі зачаровувала не тільки виконавством своїм чудовим музики геніальних композиторів класиків, її улюблених Баха, Моцарта, Бетховена, Шопена і Ліста, Сергія Рахманінова, але і сама творила чудові імпровізації, причому вона вміла це робити з будь-якого приводу. Вона робила портрети самих композиторів, вона робила власні переклади, аранжування, як от наразі прозвучала Лакримоза Моцарта із Реквієму. Вона, тобто, робила переклади творів відомих своїх улюблених композиторів і так само просто робила імпровізації, портрети тих людей, кому хотіла цей портрет подарувати. Когось із наших музикантів, когось із колег, у неї це справді виходило дуже щиро і натхненно. А її сокурсники згадували, що вона могла просто сходу повторити, ну так як Моцарт, як ми знаємо із біографії Вольфганга Амадея Моцарта, що вона дійсно сходу могла повторити будь-який твір, який почула по слуху, зіграти свою, ясно, що свою версію, але дуже натхненно, щиро і віртуозно. Чи багато дійсно трапляється взагалі таких унікальних людей? Ось таких, як пані Етелла. Багато хто вчиться, сидить за інструментом, але все-таки, ну, ти відчуваєш, коли це таке якесь злиття між людиною і інструментом, наче живий і неживий предмет якось унікально поєдналися між собою. Ну так, у Етелли так і було. Інколи здавалося, що їй не потрібен ні зал, ні публіка, що вона десь інструмент. Сама, тільки вона торкалася клавіш, вона десь відлітала в інший світ. І ти наче дивився, ну, не знаю, чи чиїсь фантазії. Ну, якесь таке відчуття нереального інколи от було. Я навіть красиво переглядала відео, і в мене все одно це відчуття є, хоч я не жива людина, не сижу на концерті. Ну так, ну насправді таких людей, як Етела, не багато, тому що дійсно жити музикою, працювати музикантом і жити цією музикою – це, мабуть, різні все-таки речі. Мабуть, вона народилася від музики. І саме Закарпаття, ця культура, її рідня, її чудові викладачі, адже справді в неї вклали свою працю, своє натхнення, чудові викладачі нашого Закарпаття. Це Юдіта Гергель у Виноградові, це Маріанна Степанівна Валковська в музичному училищі, це Марія Крихогляру у Львівській академії і професори Московської консерваторії Євген Малінін і Віра Горностаєва. Тобто це такі імена, які в кожній з цих географічних точок мають дійсно розголос на весь світ, тому ясно, що результат мав бути унікальним. Часто трапляється, що такі люди, вони трошечки, знаєте, закриті, вони трошки от зосереджені самі на собі. Ну, чомусь так буває. Чи залюбки пані Етелла взагалі от ділилася якимись своїми знаннями? Коли в неї питали, вона відгукувалася на прохання людей? Абсолютно. У нас на концертах щоразу після концерту, ну от в артистичну до неї заходили студенти музичного коледжу, приїжджали студенти зі Львова, приїжджали студенти з музичних коледжів інших регіонів для того, щоб з нею побачитися. Тобто після концерту не просто висловити свої враження, але й попросити якоїсь так поспілкуватися, якоїсь поради, можливо, десь якогось заняття. Тому Етела завжди відгукувалася, вона займалася з дітками від найменшого і до будь-якого віку. Як у світі приймали Етелу? Взагалі, які в неї теж враження були від світової музики? Ну, вона дуже любила виступати, вона обожнює публіку, вона обожнює хороші інструменти, і тому справді, ну, вона об'їздила всю Європу, вона дуже любила грати в Польщі. Будапешт її приймав як свою рідну, і ясно, що товариство угорців доклало до цього максимум зусиль. Їй дійсно вдавалося давати в Угорщині надзвичайно багато концертів. Вона грала в Барселоні, вона грала в Мадриді, вона грала в Брюсселі. Тобто вона об'їздила багато країн і багато місць, але чомусь мені так здається, що найзатишніше їй було вдома. Чи зізнавалася вона, звідки черпає своє натхнення музичне, творче? Я думаю, що музика її надихала, це в першу чергу. Музика, ну і родина, тому що родина так само, і як її сім'я, її батьки, її брати, так само і її діти, її онуки, які продовжували дарувати їй це натхнення. Чи залишилося після пані Етели якісь, можливо, плани, справи, концерти, які вона не встигла реалізувати? Чи ви не знаєте? А можливо, ви продовжите? Так, навіть. А можливо, хтось береться продовжувати? Ви знаєте, в грудні місяці, на початку грудня місяця Етела в своєму пості на Фейсбуці якось так дуже
тепло і з одного боку, а з іншого боку дуже відверто попрощалася з закарпатською публікою. І останньою фразою її було те, що у неї попереду дуже важливі плани, дуже великі плани, і вона їде в світ, і вона хоче дарувати своє мистецтво світові. Вона прощалась, вона дала свій останній концерт у Львові, перед тим дала концерт в Ужгороді, і вона планувала робити записи, вона вже здійснила декілька записів останнім буквально часом своєї улюбленої музики, добротемперованого клавіру Баха, сонат Моцарта, твори Шопена. І вона, очевидно, планувала працювати в студіях звукозапису, у неї були контракти, у неї були концерти, і вона планувала виїхати в світ. Тобто, ну, можливо, були якісь такі пропозиції, які дозволили би їй ще більше розкритися і отримати ще більшу насолоду гри для публіки. Але, на жаль, ці плани от не стали нездійсненими. Але сам той факт, що вона відійшла в перший день Різдва, мабуть, це теж є знаково. Якимось символом. Справді, видатна особистість. Я думаю, що закарпатці збережуть у пам'яті цю людину. І, власне, добре, що є відео з концертів, і ми можемо переглядати, як, власне, передавала свою гру людям, свої емоції через інструмент пані Етела. Що ж, в нас уже час піджимає, мусимо закінчувати нашу розмову, обов'язково завітаємо, хто може, на концерт. Я думаю, долучайтеся, адже це унікальна можливість вшанувати пам'ять цієї видатної людини, власне, Етели Чуприк. Нагадую, в нас в студії була Наталія Пісур, музикознавиця, яка трішки нам відкрила завісу з біографії Етели Чуприк.